Сьогодні рубрика «Вперед у минуле» розкаже, з чого починалась освіта на Миколаївщині. Одним з перших вищих навчальних закладів, які відкрито у нашому місті, був учительський інститут. Повноцінно функціонувати він розпочав 27 жовтня 1913 року. І саме перше завдання, яке стояло перед директором этого института, а Одесский учебный округ направил сюда директора Петра Николаевича Жданова, это наем помещения, где разместить институт. И были различные предложения по этому поводу, но в конце концов купец, николаевский купец второй гильдии Владимир Евграфович Берг сдал свой собственный двухэтажный дом по улице Никольской, 12, в котором и был размещен институт в 1913 году. До речі, будинок на вулиці Нікольська, 12, в якому знаходився інститут, зберігся до наших днів. Але, на жаль, його стан сьогодні критичний. І лекції там вже давно не проходять. Система освіти 100 років тому була майже така сама, як і сьогодні. Також були ті, хто навчався на бюджеті, а кого не прийняли за державні кошти навчання, мав сплачувати щорічно 384 карбованці. До студентів були також ті самі вимоги, які і сьогодні ставлять викладачі до своїх студентів. А вот в этих правилах, которые касались обязанностей по учебной части поведения воспитанников этого заведения, были воспитанники обязаны соблюдать положение по расписанию уроков. Вот, и отнюдь не опаздывать на них, не уклоняться от других занятий, назначаемых по усмотрению начальства, своевременно предоставлять в сроки, установленные педагогическим советом, все письменные работы. До речі, жінок до учительського університету стали приймати лише у 1919 році, через 6 років після його утворення. Що ще цікаво, викладачі тоді до лекцій підходили творчо і намагались зробити викладання максимально цікавим для студентів. Преподаватели были очень неравнодушны к своей работе, им хотелось работать со студентами. Вот, и интересен тот факт, что они постоянно организовывали для своих студентов какие-то лекции, какие-то экскурсии, какие-то походы. Учительський інститут існує і сьогодні, відомий як Миколаївський національний університет імені Сухомлинського.